Влада підбиває підсумки роботи за 9 місяців поточного року. За словами начальника відділення економіки у соціально-економічному розвитку міста, спостерігаються як позитивні, так і негативні моменти. Серед позитивних – місцеві підприємства збільшують обсяги виробництва. Увеличують об'єми виробництва підприємства машиностроєння і виробництва неметалічних ізделій кераміки. Більше рівня, відповідно періоду минулого року, произведено коксове обладнання, гліни огнеупорної в 4 рази більше. В пищевой промышленности изготовлено більше напитків на 24%, кондитерських ізделій на 70%. В той же час 13 підприємств на межі банкрутства і закриття, а заборгованість зарплатні понад 13 мільйонів гривень. Бюджет міста виконаний на 75%. Понад 54 мільйона гривень до бюджету сплатили слов'янці у вигляді податку з зарплатні. Витрати на фінансування різних сфер діяльності склали 325 мільйонів гривень. Направлено на образування 90,3 мільйона гривень, на здравоохранення 57,3 мільйона гривень, на соціальну захисту 101,7 мільйона гривень, на культуру 7 мільйонів 490 тисяч гривень, на фізкультуру і спорт 2 мільйона 115 тисяч гривень. Загалом відділи виконкому працюють за планом. Наприклад, управління житлово-комунального господарства посилило роботу з населенням з приводу створення ОСББ. Від таких об'єднань виграють у першу чергу самі власники, запевняє Тетяна Малій. Определяють первоочередні проблеми, які у них виникають, для того, щоб вони самі приймають рішення, куди направити свої средства. Вони встановлюють суму оплати. Дома, які знаходяться в обслуговуванні житлово-комунальних підприємств, ЖЕКа, вони не мають тої можливості, будемо говорити, приймати рішення, куди направити средства. Да, у нас сформирован тариф, у нас є статті розходів, які йдуть непосредственно на содержание жилфонда. Здесь вони пріоритетом будуть то, що собственники, він прочувствує, що таке бути собственником.